До теми здоров'я. Одна невеличка родимка може бути небезпечною і перерости у злоякісну пухлину. Меланома або рак шкіри – це доволі агресивне захворювання, але його можна вилікувати, якщо взятися за це на ранній стадії і навіть врятувати повністю життя. Тому Київський міський центр допомоги учасникам АТО проводить обстеження учасникам бойових дій на Донбасі, членам сімей загиблих та сімей Героїв Небесної Сотні. Обстеження безкоштовне і зараз у спеціальному центрі перебуває наша журналістка Ірина Ніколенко, і вона поділиться подробицями, які знає про ці обстеження. Що ж, Іро, вітаємо тебе. Розкажи, чи багато прийшло людей і як саме проходить ось ця діагностика? Вітаю, колего. Сьогодні вперше Київський центр вперше організував обстеження меланоми, тобто для виявлення раку шкіри для учасників бойових дій, а також і їхніх сімей разом із Київським медичним університетом. Як нам розповіли в центрі, загалом досить багато людей, які тут обслуговуються, багато учасників бойових дій, таки мають випадки, мають онкологічні захворювання. І саме от тому організували таку безкоштовну можливість для них. Загалом сьогодні тут очікують понад півсотні людей, які мають прийти на обстеження. Зазначу, що навіть зранку тут ось біля входу до самого центру навіть були черги людей. Вже прийшло близько 20 осіб, і ми вже з ними встигли поспілкуватися. Загалом, чи задоволені вони та як відбулося обстеження, пропоную послухати пряму мову. У мене багато родимок, це родинна, мабуть, і, звісно, в мене були якісь сумніви. Все плюс-мінус добре, на 90%, скажімо так. Деякі є моменти, що дійсно треба приділяти увагу. Ми з цим будемо розбиратися. Ось я дуже задоволений. Зареєструвалося більше 60 людей, але ми очікуємо, може бути, щось буде більше. Тому подивимося, як по часу будемо коригувати і оголошувати на наступні дні ці заходи. Дуже багато людей і наших побратимів виявляємо це і помирають, на жаль, наші побратими від цієї хвороби. З чим воно зв'язане, не знаю, але ще досліджується. Також ми вже поспілкувалися із медиками, і вони зауважили, що рак шкіри можна вилікувати, якщо виявити його на ранніх стадіях. Виявити можна за допомогою спеціального препарату, і це роблять власне медики. Але також люди самостійно вдома можуть самі виявити, чи є загрози цьому. І, власне, як це можна зробити, ми розпитали у лікаря. Пропоную послухати пряму мову. Якщо ви бачите, що родинка збільшується там вдвічі впродовж короткого періоду, там 2-3 місяців, якщо ви бачите, що вона змінює кольори, дуже небезпечно, коли вона має декілька кольорів, рожевий, коричневий, чорний, тоді треба швидко записуватися на прийом до лікаря і йти уже до лікаря, який володіє методом дерматоскопії, у якого є дерматоскоп для того, щоб він виключив діагноз або підтвердив і направив уже до онколога. Також медики зазначили, що є певна група людей, які попадають у ризики. І, зокрема, це люди, які вже мають рідних, які мають це онкологічне захворювання, а також, якщо мають понад більше півсотні ось таких родимок і мали раніше сонячні опіки. І зауважу, що, як кажуть медики, варто таки ходити раз на рік, робити ось такі огляди у лікаря. І зауважу, що на цьому центр допомоги учасникам АТО не зупиняється і надалі будуть проводити ось такі безкоштовні обстеження. Колего, передаю слово.
Спасибі тобі за подробиці, Ірина Ніколенко, про обстеження на меланому для учасників бойових дій на Донбасі, сімей загиблих та сімей героїв Небесної Сотні. Справді, це дуже важливо і справді кожному, особливо в літній період, коли зараз більш активне і агресивне сонце, стежте за своїм здоров'ям. Я пригадую, чула навіть таку цифру від дерматологів, що якщо у вас на тілі більше, аніж 50 родимок, то ви повинні приходити на обстеження бажано навіть частіше, ніж один раз на рік. Будьте здорові, пильнуйте себе.